Спробувати, як ніколи, важливо. Стартувала реєстрація на пробне незалежне оцінювання. Правила тестування зазнали суттєвих змін, тож ця сесія – шанс для абітурієнтів розібратися в них. Так, у 2015-му при вступі вже не діятимуть сертифікати минулих років, тільки цьогорічні. А шкільну підсумкову атестацію з української мови і літератури проводитимуть виключно на основі результатів тестування. Скасовується і звичний прохідний мінімум у 124 бали. Тепер спеціальні експертні комісії оцінюватимуть, чи достатньо в абітурієнта знань, щоб навіть претендувати на навчання у виші. Вводиться поріг «здав-не-здав» для усіх предметів, для того, щоб визначити той мінімальний набір знань, який потрібен абітурієнту, щоб працювати і вчитися уже студенту. Окрім того, вперше з української мови і літератури та математики вводиться два рівні складності завдань – базовий рівень і поглиблений. Який рівень знань потрібен буде обирати абітурієнт, він дізнається, прочитавши правила прийому омріяного вищого навчального закладу або кількох вищих навчальних закладів. Зареєструватися на пробну сесію можна з 1 листопада і до 15 грудня на сайті Львівського центру оцінювання якості освіти. За два дні цим правом скористались уже 380 осіб. Вартість участі у тестуванні не змінилася і становить 89 гривень за кожне з випробувань.